Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої передачі «З народних джерел». Сьогодні її тема «Тернова хустка – то життя пелюстка». Знаєте, у нашого народу хустка – це не просто дорогий подарунок для українців. Це також символ, оберіг і пам'ять роду. Ви ж тільки подумайте, як ласкаво нас народ називає хустка, хустиночка, хустинонька, хусточка. У народних піснях співається: «Дай же дівчину хустину, може в бою я загину. Темної ночі накриють очі, легше в могилі спочину». А мені раптом згадалася сучасна пісня. Фрагмент її, послухайте. Знову наді мною тихий вечір, знов твоя хустиночка майне. Покладити рученьки на плечі, вдалині згадаєш ти мене. Покладити рученьки на плечі, вдалині згадаєш ти мене. Історія хустки, як історія нашого народу, вельми цікава. Але я не буду вдаватися до історичних деталей, хоча повинна сказати, що у музеях народного побуту, які є, на превелику радість, у великих та не тільки містах нашої України, та й приватних музеях, дослідники багато уваги тепер приділяють вивченні хустки, тернової хустки. А чому тернова? Трішечки пізніше. Але насамперед хочу сказати, що хусті передували серпанки, намітки, очіпки. Ну, щоб ви мали собі уяву, який то був серпанок, то ось погляньте. Прозорий і ніжний, як досвітні тумани. І виготовляли серпанки з льону дуже вмілі руки рукомесниць. Так і називається рукомесниць. Вони мали довжину небагато й немало, 3,5 до 4 метрів. І як це можна побачити, то я хочу запропонувати ось таку книгу, альбом «Традиційне вбрання українців». Там чи не на кожній, або майже на кожній сторінці ви можете побачити ілюстрації. Ось вони хустки й намітки. А на 30-й дуже запам'ятала. Ось бачите, гляньте, будь ласка. 30-та сторінка мене дивує. 30-та, я вам зараз покажу. Та одне слово хустка, намітка. Ой, бачите, так вив'язувались. Ними дуже дорожили, а дівчина в кінці весілля, отримуючи очіпок, щоб коси вже не можна було побачити постороннім поглядом, була готова нести, як кажуть, інший вже статус дружини, матері невістки. І так серпанок, вона ж потім називалась, він, оцей головний убір, наміткою, і хустка, наша українська тернова хустка. А витоки із Туреччини, але не будемо про це, щоб часу не забирати. Хустку дарують не тільки чоловік і жінка, хлопці наречені, а
Ну, я знаю, що представниці старшого покоління можуть пригадати той момент, коли вони виходили заміж і сватів перев'язували рушниками, свекрусі готували хустку, свекрові сорочку вишиту, а нареченому хустку. Щоб ви думали, хустку і за пояс засували. Хустка як символ вірності в любові, як символ подружньої злагоди і чистоти, і родючості, скажімо так, бо чого за гріх вважалося жінці не виходити непокритою головою. Коси в уяві українців мали магічне значення. Це і здоров'я, це і майбутня можливість народжувати здорових дітей. Дівчата коси закривали стрічками, а от у статусі жінки хустка – це є хустка. І тому ще раз нагадую, це не лише подарунок, це не лише прикраса. До речі, сказавши це слово, не можу не відмітити той факт, що коли в 18-19 столітті в Україну приїжджали з інших країн, вони були подивовані вродою наших дівчат і в звичайних біленьких хустиночках на полі пшеничному, і барвистим хусткам, особливо коли дівчина брала її на плечі, накидала і виходила на вулицю. А от чому Штирнова? Тут, на мій погляд, найкраще скаже, чи то пак сказала, поетеса Ганна Чубач. Послухайте, будь ласка. Слово до слова – основа. Квітка до квітки – весна. Слухає вечір нашу розмову, ту, що на світі одна. Доня питає, серденько крає, доня ж не знає про те, скільки тернові бачили горя, як безнадійно терен цвіте. Рік 33-й, клятий, холодний, з голоду пухне село, вже моя мама стати негодна, смерть опустила крило. Бабця не плачуть, тільки зітхають, й хустку. Єдине добро у могилеві подільським зміняють. Боже, як вдало нажита відро. Потім робили, хустку купили, та почалася війна, і разу на свято її не оділи, в скрині лежала вона. Рік 47-й, жити непросто, після такої важкої війни ходить і ходить непроханим гостем батько убитий у мамині сни. Бабця не плачуть, тільки зітхають, серце за доню болить, і хустку на ліки для доні міняють. Боже, як бабці на обмін щастить. Потім робили, хустку купили, я пам'ятаю той день, бабця купили, мама оділи. Я ж доторкнулась лише. Доня сміється, очі як зорі, світ мій від того,
ожив. Доня кіпкує, добре говориш, значення слова скажи. Вибач, не знаю. Хустка ця в моді, значення інших від слова не жди. В нашому роді, в нашім народі доля і хустка тернові завжди. Ось так написала про тернову хустку Ганна Чубач. Є над чим задуматися, чи не так? А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.